Вишиванка – оберіг славетних козаків та вишита – доленосна дорога. Це чорний біль і сонячна надія, це кров червона і любов без меж. Що голка чарівна тобі посіє, те українцю ти в житті пожнеш. Щирі віршовані слова про українську вишиванку подарував присутнім син Тетяни Міхневич, учасниці конкурсу «Вишиваний Кременчук» на церемонії нагородження. Сьогодні у День Незалежності України дипломи, грамоти та сертифікати на 1000 гривень отримали учасники та переможці конкурсу майстрів вишивки. І в тому, що у Кременчуці його мали змогу провести, наша щира подяка військовим ЗСУ, які боронять нашу країну від рашистів. Ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, дякуємо тим, хто стоїть на захисті нашого мирного неба над Кременчуком. Давайте разом працювати на нашу перемогу, захищати на всіх фронтах нашу державу і бути певними того, що разом, спільно ми переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ! Зі святом вас, з Днем Незалежності! За підсумками конкурсу у номінації «Орнамент оберіг захисників Кременчука» з вишитими браслетами перемогла Наталія Донченко. Вона же отримала і приз глядацьких симпатій за результатом інтернет-голосування. Наталя вже давно вишиває браслети, тому і на конкурс подала саме їх, адже патріотичні візерунки придумала сама. Візерунок з наших орнаментів слов'янських. До речі, я ці візерунки віддала в інтернет безоплатно, хай всі використовують, всі вишивають. Ці браслети я хочу передати волонтерам для того, щоб вони зробили аукціон і використані гроші вже використали там для себе, для допомоги або переселенцям, або нашим хлопцям. У номінації «Ляльки-мотанки» приз отримала Ірина Залюбовська. І сертифікат на 1000 гривень. Боже, я вдячна, неймовірно. За серію родинних вишиванок грошовий сертифікат вручили Лесі Коваленко. Жінка вперше брала участь у конкурсі, тож задоволена результатом. На одну вишиванку витратила приблизно місяць роботи. Бажаю кожній мамі, дружині, бантусі, бабусі вишити вишиванку для оберегу свого майбутнього покоління, щоб наші діти зростали у вільній і щасливій державі, вільними людьми. Слава Україні! Єдина учасниця у номінації «Чоловіча вишиванка» Юлія Дорошенко також отримала свій приз. Перемогу у номінації «Дитяча вишиванка» здобула Яна Яремчук. Я так розумію, теж власне виробництва вас одяг, ну, прямо дизайнерська лінія. Складно було визначити переможця у номінації «Жіноча вишиванка», бо чимало гідних робіт представили на конкурс кременчуцькі майстрині. А перемогла Оксана Говоруха. А от Надія Вівтоніченко зі своїми вишитими рушниками вчетверте перемагає у конкурсній номінації. Ідея прийшла в перших числах березня. Тому що вже тоді я була впевнена, що перемога буде за нами. А Георгій Змієборець – це герой, який завжди перемагає. І я так вважаю, що коли ти думаєш, добрі думки в тебе, то тоді завжди буде добро. За оригінальний вишиваний виріб національного спрямування, за свою скатертину, нагороду отримала Таїса Носач. Крім того, спеціальну нагороду від краєзнавчого музею вручила голова журі Алла Гайшинська, майстрині, яка представила на конкурс найбільшу кількість робіт. Ми хочемо вручити такий диплом Корольовій Тетяні Олексіївні. Участь. Я просто здивована. Жінка, ну вона просто чудо-чудесна. Віримо, що конкурс «Вишиваний Кременчук 2023» проходитиме вже без сирен. У мирному місті, у мирній Україні. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.